Закритий стратегічний об'єкт для відпочинку військових за часів Радянського Союзу. Сьогодні ж це закинута в заростях мінеральна свердловина. Село Сіль на Ужгородщині. Саме тут у радянський період в Міністерстві оборони СРСР планували збудувати санаторій для військового генерального штабу. Однак зробити цього так і не вдалося. Наслідя великого і могучого Совєтського Союзу. Просто. Завод украли в 90-х годах, осталось около 5 скважин пробурених. От 300 до 400 метрів, професіональні скважини, двох'ярусна перфорація. Ціна такої скважини – 300-600 тисяч євро була при Союзі. Вода – железиста гідрокарбонатна натрієва з дуже високою концентрацією – 25 мікромолей на грам концентрації мінеральних веществ. При такій концентрації одна склянка води спричинить розлад кишково-шлункового тракту днів на 5 точно, каже пан Ігор. Але ж вихід є – додавати в мінеральну звичайну воду. А ось розбавлену воду із цього бювету уже можна пити. Місцеві кажуть, якщо щоденно споживати 3 склянки такої води, то за тиждень можна добре покращити стан свого здоров'я. Язва, гастрит і навіть рак шлунку. Вода допомагає в лікуванні хвороб кишково-шлункового тракту. За складом ідентична до відомої марки Боржомі, але містить більше заліза. Вода із глибини 300 метрів виходить уже газована, додає пан Ігор. Находится метров 15 подушка с углекислого газа. Если это брать отсюда 50 литров воды, подушка сработает и будет здесь гейзер, большой фонтан такой. Выливается до 2-3 тонн воды одноразово. І таких свердловин у Солі місцеві налічують 5 і кажуть, рідкісні локації майже невідомі туристам, але сподіваються, що в Костринській громаді буде активніше розвиватися туризм, що дасть змогу створювати туристичні маршрути, облагороджувати і розвивати унікальні місця.